технічне. Та те, що ти технічно забито, шановний. Для повернення достатньо половини. Чи одні треті. Регламент читає. Регламент читає. 12 чи 19 чи 19. Так верніть на розгляд. Не буде. Оголосіть, що прийнято рішення. То, яка комісія вносить, хай голова комісії пояснить суть цього питання. Ведучий же щось завів не туди. Згідно регламенту, рішення щодо порядку денного сесії приймається більшістю депутатів від загального складу ради. Це я нічого не порушую. За повернення. Та це за повернення. За повернення. Це технічне питання. Це за повернення. Ну я вам зачитав. Так, наступні, давайте нам сесію повернемося. Більшістю голосів голосували. Це що я тоді ще казав. Я проти регламенту. Так, Василь Васильович, це за повернення, це технічне питання, це не за саме рішення. Це не приймається порядок денний питання. Це не рішення приймається. Там проста більшість. Ви вертаєте до розгляду просто. Просто до розгляду. А тоді на голосування. А потім, так, да, а потім оце. На голосування. А потім вступив в силу оце, що ви сказали. Василь Васильович, дозвольте зачитати, може депутати не всі розуміють. Так, зачитати. Ви не проти? Ні. Так ви дужні, хто вносить з комісії зачитати. Так комісія ж не зачитує. Відповідно до статті 25-59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 17 Закону України про державну реєстрацію фізичних осіб підприємців та громадських формувань. На підставі рішення першого пленарного засідання 26-ї позачергової сесії Кобиляцької міської ради 8 скликання від 17.11.22 року номер 5 про обрання заступника Кобиляцького міського голови, враховуючи рекомендації постійної комісії, мандати з питань депутатської діяльності, етики регламенту, дотримання прав людини, громадського порядку, законності та запобігання корупції. Рекомендується надати право підпису без довіреності та внесення змін до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, далі ЄДР, у відомості про осіб, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи Кобиляцької міської ради від Єдерпову 21.05.15.62 заступнику міського голови Омельченку Сергію Васильовичу на період тимчасової відсутності виконуючого повноваження міського голови секретаря міської ради першого Василя Васильовича надати право підпису без довіреності та внести зміни до ЄДР відомості про осіб, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи виконавчого комітету Кобиляцької міської ради Єдерпову 0-4-5-71-4 заступника міського голови Омельченка Сергія Васильовича на період тимчасової відсутності виконуючого повноваження міського голови першого Василя Васильовича. Тобто, коли Василь Васильович буде відпустя, або, не дай Бог, там, на лікарні в інших питаннях, пропонується Омельченка Сергія Васильовича надати право на підписи на тому. А це я питаю? Так, назначати іменно по фамилії. У нас три заступника. Да, у нас три заступника. Ну, не так вже, дай Бог здоров'я, поважаю Сергія Васильовича. Не так Бог, це реально і припарів, звичайно, і Сергій Васильович. Що у нас виходить? Якщо у вас запоріє. Що ми регламент то робили, ми писали регламент міської ради. Ми збирали комісію, з усіх фракцій були люди, які конкретно задавали цей регламент. Тепер зібрали 4 чоловіка, саме регламент переписують, саме це. Я думаю, ще не на часі. І не треба конкретизувати іменно на кого передавати. При живому здоровому заступнику ми багатьом вже роздали оці дозволи. Так дозволи таких не визвали. Ну зараз, дай Боже здоров'я, ви пропонуєте вже, є доктор, що Василь Васильович щось станеться. Я думаю, що буде по мірі по судженню цього вирішувати це питання. Ви з чотирьох фракцій робили, Ігор, з чотирьох фракцій, а першого заступника не обрали. Ото. Так оберіть першого заступника і автоматично право під. З юристами погоджували, тобто нормально працює дане рішення, тобто. Та повинен хтось підписувати. Я Олександр Анатолійович, я поначалу думав, що Олені Володимирівні даєте право. І готувався до цього. Що вам не той сон присниться. Я не можу, що Олена Володимирівна... Було запропоновано взагалі другого заступника. Якщо нікому вирішити це питання. Якщо нікому вирішити це питання. Шановні колеги, на даний момент я відпустив.
Говорите, як буду, що не буду. Подивитися. У нас, я не до кого бриджанту не ставлюся, три заступники, які обрані вами, всі рівні, на рівних правах. У мене тоді питання, Василь Васильович, можна? Я, якщо підписувати без довіреності, без нічого, я не розумію, як це може. У мене питання. Василь Васильович, тоді скажіть, будь ласка, чому ви, якщо ви говорите, що три заступники у нас рівні, чому ви другий раз надали право підпису, це юридично неправильно, треба, щоб сесія це прийняла рішення, Стодніковій Олені Володимирівні. Чому? Другий раз. Чому один раз Стодніковій дали, другий раз ви дали мені, третій раз дали Брейлі. Право підпису не надавалося. Мене виконувала. Не право підпису, ну вона виконувала обов'язки, виконуючого повноваження. Чого ви дали другий раз Стодніковій Олені Володимирівні? Перший раз де виділися? Пішли в відпустку на місяць. Брейкові тобі, чого Брейкові не дали тобі? Мене не було, я не за себе говорю. Шановні колеги, моє право. Ваше право. А я вам хочу наголосити, що... ви прокуратуру подали, що я незаконно... Да, я подав, прокуратуру, я подав, да. Прокуратура розбереться. Якщо щось є у моїх діях... Вибачте, для всі ви для мене рівні. Всі ви знаєте, що Олена Володимирівна Стадникова виконує всі доручення нашого радника. Дорошенка Віталія. От тому всі доручення. Він то чого це особи? Це посадові особи. Да. Він приходить сюди по 15 разів на день і повністю блокує роботу наших, ну, мене як заступника і Брейка як заступника. І вона все одноосібно, вони там щось вирішують. Тому було прийнято таке рішення, що повинен хтось узяти на себе відповідальність, незалежно від нашого радника. І так само, Василь Васильович, я так вважаю по вашій поведінці, що і ви тут ви, радник має вплив і на вас. На тому що ви тільки Стадникову допомагаєте. У мене нема претензій ні до Олени Володимирівни. Чому ви, я вас задав вам питання, чому ви другий раз Стадникову назначали? Чому? Я вам сказав. Мене не було. Чому Брейка не назначили? Чому? Тому що у вас, тому що вами керує радник Дорошенко. Я вам це офіційно заявляю. Ну, депутати хай вирішують. А у вас є радник, Василь Васильович? Радник вообще є? Покажіть, бо... Нема. Як нема? Є ж радник. Усім радник. Ні. У вас радник офіційно є? Ну це ж не по суті, Василь Васильович, оцей суть ви другий раз назначаєте Стадникову. Яка суть? Суть ваша неправильна. Ну неправильно оскаржить, я ж не проти. Оскаржуть. Прокуратура займається цим. І скасують її всі ті розпорядження, які вона підписувала. А потім різко, як в прокуратуру я звернувся, перестала підписувати розпорядження. Не вертаємо. Вирішуйте, депутати, шановні, вирішуйте. Вирішуйте, шановні, керує нас громадою Дорошенко Віталій, чи керує нас виконуючий обов'язки міського голови Фещенко. Це, шановні депутати, тепер ви вирішуйте. Тому що вже громада в нас зайшла в глухий кут. Постійною комісією міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету, тарифів та цін рекомендовано виключити з порядку денного. Питання про відмову видачі свідоцтва на право власності на майновий пай члена колективного сільськогосподарського підприємства майновий сертифікат.